третину століття раз на місяць близько 100 людей збираються за закритими дверима шикарної бенкетної зали у Філадельфії. Спочатку вони обідають. Жінкам і чоловікам подають ароматні закуски, основні страви, знаходиться місце і для десерту з кавою. Та як тільки останній з присутніх робить фінальний ковток свого напою, дійство досить швидко змінюється. Фешенебельна атмосфера різко стає схожа на гнітючу картину, адже усім присутнім починають демонструвати моторошні фото з місць злочину. До прикладу, на одній зустрічі це були світлини жінки, одягненої в сині худі. Її руде і скуйовджене волосся було у крові, а обличчя мало дивний фіолетовий відтінок. Жертва працювала на фермі, втім спочатку зникла безвісти, а потім її знайшли мертвою у металевому ящику для інструментів. Ім'я нападника невідоме. А під час іншої зустрічі демонстрували фото з місця, на якому пошукова група знайшла тіло 15-річної Лії Фріман. Хоча у тілі було вкрай важко впізнати дівчинку. Труп сильно розклався за місяць пошуків. Хто напав на Лію, також невідомо. Лише уявіть, близько 100 людей спеціально з'їжджаються до Філадельфії з усіх куточків Америки та понад 10 країн світу тільки для того, щоб почути моторошні подробиці вбивств. Навіщо їм це потрібно? Насправді все досить просто. Ті, хто збираються у такій залі, це досвідчені криміналісти, психологи, детективи, словом, усі ті, хто так чи інакше можуть бути дотичні до розкриття справ про вбивства. Вони – члени товариства відок, чий девіз, якщо поетично адаптувати солов'їною, смачно розплутуємо справи. Бо концепція така, що спочатку детективи смачно їдять, а потім важко працюють. Майже як котики. До слова, вітаю на каналі Поки Кіт спить, і сьогодні я розповім якраз історію про товариство відок. Товариство відок заснували у 1990 році поліцейський, художник і психолог. Поліцейський – це Вільям Флейшер. Він чимало знав про вбивства, бо під час роботи у ФБР на початку 1970-х працював у районі Бостона, відомому як зона бойових дій, а пізніше його призначили пресікати випадки організованої злочинності. З художником на ім'я Френк Бендер Флейшер познайомився через судмедексперта. Бендер починав як рекламний фотограф, а от ловити злочинців став випадково. У 1975-му він відвідував вечірні курси живопису в академії у Філадельфії. Однак для того, щоб краще розуміти, як виглядає той чи інший предмет або тіло людини в об'ємі, Бендер вирішив записатися на заняття зі скульптурою. Проблема полягала в тому, що вдень він працював, а якраз тоді проводили потрібні йому пари з анатомії. Він не знав, що робити, втім тут на допомогу трапився його друг, який працював у кабінеті судово-медичного експерта. Він запропонував Бендеру прийти до нього на роботу і подивитися, як проводять розтин трупа. Мовляв, так ти швидше зрозумієш, як все виглядає насправді. Далі цитата самого Бендера. Я прийшов у морг, і там була одна жінка, чиє тіло розклалося. Жінці пристрелили голову, куля розтрощила череп, і персонал не знав, як вона виглядала і хто вона взагалі така. Побачивши це, Бендер сказав своєму другові, просто поза розмовою, що може показати, як виглядала ця жінка і відтворити риси її обличчя у скульптурі. Він так і зробив. Через 5 місяців у бюсті жінки, яку зліпив Бендер, впізнали Анну Дюваль, яку позбавив життя найманий вбивця з мафії. Бендер, вочевидь, мав талант до реконструкції тіл, і, відповідно, коли чутка про його досягнення швидко поширилася, правоохоронні органи вирішили запросити його до себе на роботу, аби він допомагав відтворити тіла та обличчя жертв, а також допомагав відтворити те, як виглядали злочинці. А з Річардом Волтером, який з 1970-х працював кримінальним психологом в офісі судово-медичної експертизи, Бендер зустрівся на засіданні Американської академії судових наук. Про цього персонажа так скупо не просто так. Йому я присвячу окремо наступне відео. Річ у тім, що Волтер досить таки неоднозначна і підозріла особистість. Втім, якщо ви хочете дізнатися про Річарда Волтера вже, можете підтримати цей канал донатом. В такому разі ви отримаєте концентрований опис того, хто такий Волтер поза камерами і поза суспільним схваленням. Усі лінки є в описі під цим відео. Так от, коли у 1989-му Бендер, Волтер і Флейшер перше зустрілися в ресторані у центрі Філадельфії втрьох, чоловіки точно мали про що поговорити. Вони обмінювалися подробицями справ, над якими працювали, і розповідали анекдоти. Флейшер запропонував проводити такі збори регулярно. Він розіслав запрошення 28 контактам, власне, співробітникам ФБР, департаменту поліції, та очікував, що буквально кілька з них відгукнуться. Натомість запрошення прийняли 26 людей. Вони і стали першими членами товариства
Відока. Спочатку все це було для розваги. Можливо, це звучить огидно, але це було для того, щоб добре провести час з людьми, які мені подобалися, і, можливо, зробити щось хороше, як побічний продукт. До речі, назвати свій, скажімо так, клуб саме товариство Відок Флешер запропонував не просто так. Це свого роду присвята відомій постаті. Ежен Франсуа Відок замолоду був злодієм, однак на початку 19 століття змінив життя і заснував власне бюро приватних детективів, і навіть написав кілька книжок з кримінології. Він був першим, справді великим детективом. Мені здавалося прикро, що хтось, хто зробив такий великий внесок у мою сферу, був майже забутий. Оскільки Відок помер, коли йому було 82 роки, співзасновники товариства вирішили, що і членів у цьому товаристві може бути тільки 82. Хоча насправді до розкриття справ доєднується набагато більша команда людей, але це стосується, наприклад, слідчих, які ведуть той чи інший кейс, або ж родичів загиблих. Між іншим, справи теж мають бути неабиякими. Товариство береться лише за ті випадки, в яких відоме місце злочину, є речові докази та тіло. Крім того, потерпілий не повинен бути залучений до злочинної діяльності, яка і спричинила смерть. Наскільки я розумію, якщо йдеться про випадок, коли загинула людина, яка займалася продажем органів, і загинула вона від того, що хтось продав її органи, за такий кейс товариство Відока не візьметься. Однією з найвідоміших справ, яку вдалося розкрити експертам, стало вбивство Террі Брукс, 26-річної менеджерки ресторану у невеличкому місті Фолс Тауншип, штат Пенсільванія. Трагедія сталася у 1984 році. 4 лютого хлопець Брукс постукав у двері будинку, де дівчина мешкала із батьками, і сказав, що, здається, Террі зникла. Тіло дівчини знайшли на підлозі в ресторані, де вона і працювала. Це було моторошне видовище, з яким навряд хтось колись стикався у містечку Фолс Тауншип. Тіло було у чорних та синіх слідах. У шиї стирчав ніж, яким вдарили з такою силою, що він пробив кахельну підлогу. На голову Террі натягнули сміттєвий пакет, який був вологий всередині від її дихання. Пізніше судмедексперти встановили, що попри те, що ножове поранення було досить серйозним і паралізувало дівчину, вона померла саме від удушення. Поліцейські, які працювали на місці події, також виявили, що з сейфу ресторану зникли $2500. Відповідно, вони припустили, що сталося пограбування, яке, на жаль, зайшло дуже далеко. У поліції навіть був підозрюваний колишній колега дівчини, звільнення якого вона домоглася, бо чоловік був надто емоційний і неконтрольований. Він не мав переконливого алібі, втім і прямих доказів, які б вказували саме на його провину, не було. В результаті справа зайшла у глухий кут, аж поки через 14 років її не розглянуло товариство Відок. Експерти детально проаналізували докази і ще раз вивчили все, що тодішні поліцейські бачили на місці злочину. Вони порадили звернути увагу саме на те, з якою жорстокістю вбили жертву. Мовляв, якби це було звичайне пограбування, то який сенс був так знущатися з дівчини? Для злочинця було б логічніше пошвидше з усім покінчити, забрати гроші і втекти. Втім, він чомусь зосередився на кількох способах вбивства. Відповідно, експерти припустили, що злочинець навмисно інсценував крадіжку грошей лише для того, аби ввести слідство в оману. Тоді офіцери, що знову займалися справою, почали спочатку. Вони повторно стали опитувати свідків, і з'ясувалося, що під час початкового розслідування не допитали одну з подруг загиблої, а саме вона надала свідчення, які привернули увагу детективів до особи, яку раніше вважали тим, хто був радше вбитий горем, чи не найбільше після батьків. Це хлопець Брукс на ім'я Альфред Скотт Кіф, який і повідомив першим, що дівчина зникла. Виявилося, що у пари були напружені стосунки. Террі хотіла скасувати весілля, і хлопцеві це не сподобалося. Поліція порівняла його ДНК з ДНК, що були на місці злочину, та забрала на допит. Через 16 місяців Кіфа засудили до довічного ув'язнення за скоєне. Однак ініціатор створення товариства Відок казав, що найбільше йому імпонує той кейс, в якому детективи товариства Відок допомогли виправдати людину, яку обвинувачували несправедливо. Йдеться про кейс 1991 року. Тоді 30-річного Г'ю Кокса жорстоко вбили в його ж будинку. Поліція була впевнена, що злочинець – це посудомийник, тобто колега Кокса на ім'я Дерік Карло. Однак у це не вірила навіть сім'я вбитого. Товариство Відок допомогло адвокатам Карлока довести його невинуватість, повторно вивчивши справу. У нас були інші випадки, які, можливо, були більш відомі, але це той, про який я все ще думаю найбільше. Товариство вважає, що воно допомогло розкрити сотні вбивств. На жаль, актуальної статистики я не бачила, але у 2010-му вони називали 300 випадків. Тому статистика така давня, можу лишень припустити. Річ у тім, що коли товариство було на піку своєї популярності, до них активно зверталися
зверталися журналісти, продюсери різних шоу. Про товариство Відок знімали фільми, документальні стрічки, про них писали книги. Однак згодом зацікавленість аудиторії потрохи згасла, як і зацікавленість до самих персоналів. Тим паче один зі співзасновників товариства, Френк Бендер, той що скульптор, він помер. Волтер, який був за кримінального психолога, залишив товариство у 2016-му, а Флейшер нині є почесним членом. Тобто керівництво змінилося і можна припустити, що через це також організація стала менш медійною. Але це лише одна з причин. Цікаво те, що чимало правоохоронців, які не належать до цього товариства, досить скептично ставляться до учасників та його діяльності. Річ у тім, що навіть коли справа таких детективів заходить у глухий кут, вони все одно до останнього вважають, що команда зробила все можливе. Тим паче вони скептично налаштовані ще й тому, що виносити справу за межі офісу – це досить таки небезпечна штука. Та насправді після виходу статті на сайті Intelligencer, що належить журналу New York Magazine у 2023 році, причин не довіряти товариству Відока стало, скажімо так, трохи більше. Виявилося, що один з його співзасновників, а саме кримінальний психолог Річард Волтер, який був, нагадаю, за геніального профайлера, сам може опинитися за ґратами. І не тому, що він накоїв щось нещодавно. Злочини, у яких його підозрюють, тягнулися десятиліттями. І те, в чому його звинувачують, солідно підриває репутацію клубу геніальних детективів та ставить під сумнів компетентність його учасників. Однак про це наступне відео. Дізнатися більше про Волтера тут і зараз можуть донатори цього каналу. Нагадую, що лінки є у описі. А якщо ви не хочете виринати зі світу нетипових детективних історій, то можете подивитися відео про котів, які допомогли розкрити не одне вбивство. Воно вже є на моєму каналі. Я ж з вами ниньки прощаюся. Побачимося у наступних випусках.